Доброго дня! Я Олексій Голубов з Харківського національного університету і університетського науково-дослідного інституту астрономії. І сьогодні я вам хочу розказати про космічні загрози. І почнемо з найбільш віддаленої, але найбільш невідворотній космологічної загрози. Через еволюцію Всесвіту в цілому можливі такі сценарії, в яких з часом відбудеться так званий великий розрив. Прискорення розширення Всесвіту буде відбуватися з прискоренням і все швидшим прискоренням. І врешті-решт планети віддаляться від зірок, окремі планети розпадуться на атоми, і окремі атоми також розпадуться. Чи відбудеться цей сценарій, чи ні, залежить від рівняння стану речовини, яке ми зараз не знаємо достеменно і можемо лише оцінювати. Але за сучасними вимірами параметрів, які входять в це рівняння, отриманими космологічними методами, ми можемо бути певні, що це відбудеться не раніше, ніж за 20 мільярдів років. Інша можлива космологічна небезпека полягає у великому схлопуванні. Ми знаємо, що зараз Всесвіт розширюється. Але може статись, що з часом це розширення сповільниться і зміниться стисканням Всесвіту. І в кінці цього стискання Всесвіт перетвориться на такий антипод великого вибуху. Велике схлопування, в якому густина стане величезною, температура стане величезною, і ніякі форми життя, схожі на нас, існувати вже не зможуть. І Всесвіт знайде свій кінець у цьому великому схлопуванні. Чи буде після цього новий цикл розширення Всесвіту і новий великий вибух, чи ні, ми вже цього, напевно, не побачимо. Але також, за вимірами космологічних параметрів, ми знаємо, що це також відбудеться дуже нескоро. Найімовірніший космологічний сценарій, який реалізується, який закладений в сучасну стандартну космологічну модель, це нескінченне розширення Всесвіту, яке не буде відбуватися з таким шаленим прискоренням, як у великому розриві, але й не повернеться назад до великого схлопування. В цьому сумному, довічному розширенні Всесвіту його густина зменшуватиметься, температура зменшуватиметься, нові зорі вже не утворюватимуться з занадто розрідженого газу. Поступово ті зорі, які є зараз, згаснуть. Галактики поступово розпадуться, зорі з них повилітають. І в кінці кінців у цьому Всесвіту залишиться дуже мало чого цікавого. Можливо, навіть з великим плином часу зорі зможуть розпадатися, випаровуватися. Можливо, навіть з часом і звичайна речовина розпадатиметься на фотони. І настане так звана теплова смерть Всесвіту. Всесвіт, в якому вже не відбувається ніяких цікавих теплових термодинамічних процесів. Але поглянемо на те, що може статися швидше. На цьому малюнку ви бачите нашу галактику, Чумацький шлях, яка обертається навколо своєї осі. І вона знаходиться не сама по собі, а поблизу неї знаходяться інші галактики. І тут ви бачите більшу туманність Андромеди і меншу туманність трикутника, або галактику Андромеди і галактику трикутника. І за вимірами ми знаємо, що галактика Андромеди наближається до нашої галактики. Ми недостатньо добре знаємо їх взаємні швидкості і їх маси, щоб точно спрогнозувати, що відбудеться далі. Але ми, напевне, можемо стверджувати, що відбудеться зіткнення між ними за кілька мільярдів років. Після цього зіткнення галактики можуть трішки розійтись, зіткнутися знов і після кількох таких коливань утворити гігантську галактику. Вона буде вже не спіральною галактикою, а еліптичною. В ній буде більше зір, зорі від Чумацького шляху і туманності Андромеди додадуться. Але у цьому зіткненні, скоріш за все, ми не постраждаємо. Галактики настільки розріджені, що між зорями
надто багато порожнечі. Коли дві галактики зіштовхуються, ці зорі проходять одна повз одну, майже не взаємодіючи. І кількість зіткнень окремих зірок, окремих зоряних систем буде дуже незначною. Скоріше за все, тоді наша сонячна система не постраждає значною мірою. Але все ж таки, трохи пізніше, і в нашої сонячної системи будуть свої проблеми, бо Сонце не вічне. Сонце – це зоря, яка світить завдяки термоядерним реакціям, які відбуваються в її центрі, шляхом перетворення водню на гелій. І з часом водень у центрі Сонця закінчиться. Зараз вік Сонця – 4,5 мільярди років. І коли вік Сонця стане приблизно 10 мільярдів років, тобто приблизно за 5,5 мільярдів років від сучасності, водень в центрі Сонця закінчиться, і Сонце перетвориться на червоного гіганта, бо перетворення водню на гелій тепер відбуватиметься у оболонці навколо центру Сонця. В стадії червоного гіганта Сонце проіснує близько 2 мільярдів років, і потім скине свої зовнішні шари, перетворившись на білого карлика і, можливо, утворивши таку красиву планетарну туманність, схожу на ту, яку ми можемо бачити на слайді. Що відбудеться тоді з Землею? Напевно, сказати важко. Скоріше за все, коли Сонце буде червоним гігантом, воно поглине Землю. Ну, чому важко сказати напевне? Бо радіус Сонця стане майже таким самим, як радіус земної орбіти. Тобто трішки більше або трішки менше може значно вплинути на те, чи потрапить Земля всередину Сонця. Але після того, як Сонце перетвориться на білого карлика, воно світитиме дуже слабко, і тоді, навіть якщо Земля залишилася б навколо цього Сонця, вона вже майже не отримувала б достатньої кількості світла від нього. Але ще до цього на Землі все має розжаритись до дуже великих температур вже на перших стадіях існування цього червоного гіганта. І навіть ще до цього, приблизно за 2 мільярди років від сьогодення, температура Сонця ще до перетворення на червоного гіганта все ж таки трохи підійметься. Підійметься достатньо для того, щоб значно вплинути на клімат на Землі, щоб принаймні спричинити випаровування океанів. І це вже достатньо значна зміна клімату, щоб Земля стала для нас, скоріш за все, неприйнятною для життя, і ми мали б шукати інші планети. Але не всі зорі закінчують своє життя так тихо, як Сонце, перетворюючись на білих карликів. Більш масивні зорі в кінці своєї еволюції вибухають, як яскраві наднові. І тут на фотографіях ви бачите кілька залишків наднових зірок, які ми спостерігаємо зараз. Залишок наднової, яку бачив Кеплер в 1604 році. Залишок наднової, який зараз є крабоподібною туманністю. І також те, що залишилось від вибуху наднової у 1987 році у Великій Магеллановій хмарі. Ну, такі наднові вибухають внаслідок переважно двох різних процесів. Один процес – це колапс ядра масивної зорі. На пізніх стадіях еволюції маса ядра і тиск в ядрі стають настільки великими, що ядро схлопується, і ударна хвиля, спричинена цим, розкидає зовнішні оболонки зорі, і на короткий час яскравість зорі дуже збільшується. Інший механізм – це перетікання речовини з масивної зорі на білий карлик, і коли маса білого карлика стає достатньо високою, більше так званої межі Чандрасекара, 1,4 сонячних маси, білий карлик вже стає нестійким і також вибухає. Ну, такі наднові можуть становити загрозу для Землі, навіть коли вони вибухнуть не в самій сонячній системі, а десь поблизу від неї. Але наднові на відстанях понад приблизно 30 світлових років не становлять значної загрози.
ближчі наднові, можуть своїм іонізуючим випромінюванням позбавити землю озонового шару, або принаймні значною мірою його пригнічити, і тоді на землю почне потрапляти ультрафіолетове випромінювання від сонця, що може становити значну загрозу для життя на землі. Наразі ми не знаємо жодних достатньо близьких зір, які б могли вибухнути як наднові на відстані ближче, ніж 30 світлових років від нас. Одним з найближчих цікавих прикладів є зоря Бетельгейзе, созір'я Оріона. Ну, ось тут це созір'я зображене, і ви бачите, що вона знаходиться в плечі Оріона, ця зоря Оріон-Альфа. Вона є масивним надгігантом на пізніх стадіях його еволюції. І ми можемо очікувати, що вона має вибухнути як наднова, за різними оцінками, може протягом найближчих 10 тисяч років, за найбільшими оцінками протягом найбільших 100 тисяч років. Ми не можемо, напевне, стверджувати, чи це відбудеться найближчим часом, чи за кілька тисяч років. Ми можемо спостерігати коливання яскравості цієї зорі, вона є змінною. І минулого року коливання її яскравості досягло мінімуму, як ви можете бачити на цьому графіку, історичний мінімум яскравості зорі Бетельгейзе. І тоді були такі спекуляції, що, можливо, це є ознакою того, що вона готується вибухнути. Але це не підтвердилося. Зараз її яскравість повернулася на звичайне значення. Зараз знову трішки зменшилася. Тобто дивимося на Бетельгейзе з зацікавленням, чекаємо від неї сюрпризів, але розуміємо, що навіть її вибух, як наднової, буде дуже яскравим, красивим видовищем, але не становитиме значної небезпеки для Землі. Крім того, що зорі іноді вибухають, вони рухаються. Рухаються в нашій галактиці, рухаються поблизу від Сонця. І ми можемо спитати, чи існує ймовірність, що якась зоря пройде крізь сонячну систему і зіткнеться з Землею, або зіткнеться з Сонцем, або так сильно збурить рух планет, що Земля відлетить від Сонця назавжди і потрапить у ледяну порожнечу. Так, ймовірність існує, але вона дуже невисока. Як я вже казав, навіть наша галактика майже порожня, з величезними відстанями між зорями. І, напевне, ми знаємо, що це не має відбутися найближчим часом. Тут на графіку ви бачите відстані до найближчих зірок у світлових роках. Зараз найближчою зорею є Проксіма Центавра і подвійна зоря Альфа Центавра біля неї. Ну, скоріш за все, це навіть потрійна система. І зараз ця система наближається до нас, але вона не наближиться ближче, ніж на приблизно 3 світлових роки. І тут також зображено кілька інших найближчих зір, і жодна з них не має в найближчі тисячі, десятки тисяч років підійти занадто близько до сонячної системи. Цікавіше, що ці зорі іноді, навіть не потрапляючи всередину сонячної системи, проходять крізь її периферію, крізь так звану хмару Оорта, яка складається з кометних ядер на орбітах, віддалених від Сонця. І проходячи крізь цю хмару, зорі можуть збурювати рух кометних ядер достатньо, щоб ці кометні ядра випадали на Землю і, можливо, іноді зіштовхувалися з Землею. На периферії Сонячної системи відбувається багато цікавого. Є гіпотеза про те, що там знаходиться так звана планета 9 або планета X. Її
запропонували американські вчені Костянтин Батийкін і Майкл Браун за спостереженнями орбіт деяких малих тіл у зовнішній частині Сонячної системи. Ці орбіти були розташовані в просторі не рівноймовірно у всі боки, а орієнтувалися навколо певних напрямків. І вони пояснили, що так може бути, якщо б там знаходилася орбіта нової, поки невідомої планети. Ця планета, навіть якщо вона існує, існує на стійкій орбіті і у внутрішні частини Сонячної системи не заходить. Ну, навіть якщо у Сонячній системі є якісь інші невідомі планети на дуже незвичайних орбітах, ці планети не можуть зайти у внутрішню частину Сонячної системи занадто швидко. Бо швидкість у Сонячній системі обмежена. Якщо ви рухаєтесь занадто швидко, ви не є частиною Сонячної системи, ви вилетіте назовні і назавжди відірветеся від Сонця. А у найближчому оточенні Землі ми можемо бути певні, що жодних занадто масивних об'єктів немає. Бо ми б спостерігали їх, ну, принаймні по гравітаційних збуреннях, які б вони створювали для інших планет. Тобто, якщо щось цікаве і з'явиться, то не найближчим часом. Але майже немає ймовірності, що якісь дуже масивні об'єкти хоча б іноді входять у внутрішню частину Сонячної системи. Але менші об'єкти увесь час стикаються з Землею. Це астероїди, це комети, це метеороїди. Різниця між ними в розмірах, в складі. Астероїди більші, метеороїди менші. Астероїди кам'яні або залізні. Комети мають значну частку льоду у своєму складі. Не тільки водного льоду, але й льодів, які складаються з замерзлих газів. Ну, ці об'єкти, падаючи на Землю, можуть, якщо вони маленькі, просто згорати в земній атмосфері. Але якщо вони великі, можуть падати на Землю, утворюючи ось такі величезні кратери, як, наприклад, цей метеоритний кратер в Аризоні, утворений падінням, ймовірно, астероїду розміром близько 50 метрів у діаметрі. Або навіть спричиняти ще більш катастрофічні події, такі як вимирання динозаврів, яке, ймовірно, сталося через падіння ще більшого астероїду розміром близько 10 кілометрів в діаметрі у Мексиці, створивши так званий кратер Чіксулуб. На цьому графіку ви можете бачити, як часто падіння об'єктів різних розмірів може відбуватися на Землі. Ну і ви бачите, що такі об'єкти, як астероїд, створивши кратер Чіксулуб, відбуваються лише приблизно раз на 100 мільйонів років, 10 у 8 ступені. Кратер в Аризоні можуть відбуватися раз на кілька сотень або кілька тисяч років. Тунгуський метеорит має також близький розмір. І хоча до Землі тоді, мабуть, ніяких значних уламків не долетіло, вибух стався в повітрі, але руйнування на Землі були дуже значними. Челябінський метеорит, який стався кілька років тому, є такою подією, яка відбувається, ну, приблизно раз на 100 років. Це значно менші, але і значно частіші метеорити. На цій карті ви бачите
найвизначніші вибухи в земній атмосфері через вторгнення метеорів і метеоритів за останні роки. Ну і Челябінськ є рекордсменом за останні понад 30 років. Але є інші цікаві визначні події, наприклад, вже після Челябінську майже такий самий енергійний вибух стався над Берінговим морем, і його ніхто не побачив, окрім окремих космічних супутників, бо він стався над територією, яка не населена. Ну, звісно, ми не хочемо, щоб такий вибух, така подія, як Аризонський метеоритний кратер, або, не дай Боже, кратер Чіксулуп, стався, коли б ми цього не знали і не очікували, і не могли відвернути. І тому ми з дуже великою зацікавленістю дивимося на метеорити. Пробачте, на метеороїди. Метеоритами вони стають тільки, коли падають на поверхню Землі, поки вони літають в космосі. Вони метеороїди за невеликих розмірів і астероїди за більших. І ось їх спостерігають наземними методами. І в деяких випадках навіть вдається їх побачити ще до того, як вони увійдуть в земну атмосферу. Тут астероїд 2007 TC3, який, увійшовши в земну атмосферу і впавши на поверхню Землі, став метеоритом Альмахата Сіта. Він впав в Судані, і його побачили за кілька десятків годин до того, як він впав. І потім студенти і викладачі Хартумського університету шукали його в пустелі і знайшли багато фрагментів. Існують певні спостережні програми, які за допомогою наземних і космічних телескопів шукають нові навколоземні астероїди, для яких ймовірність зіткнення з Землею найбільша. І тут на графіку ліворуч ви бачите кількість нововідкритих астероїдів на навколоземних орбітах. Ви бачите, як швидко вона зростає. Але, на жаль, на графіку праворуч ви бачите, що досі дуже багато цих об'єктів залишаються невідомими. Серед об'єктів більших за 1000 метрів в діаметрі відкрито вже 96%. Звісно, хотілося б знати всі 100, але і це вже непогано. Але серед менших об'єктів, серед об'єктів менших за 100 метрів, відкрито менше, ніж 1%. А ви пам'ятаєте, що об'єкти розміром навіть 50 метрів можуть створювати такі кратери, як Аризонський, тобто зруйнувати центр великого міста. Тому хотілося б знати більше цих астероїдів. Для деяких з цих астероїдів ми знаємо, що вони найближчим часом можуть пройти повз Землю. Тут на симуляції ви бачите, як астероїд Апофіс 13 квітня 2029 року пройде повз Землю. Блакитними цяточками помічені окремі супутники Землі на геостаціонарній орбіті. І ви бачите, що він пройде ближче, ніж ці геостаціонарні супутники зв'язку. І він навіть значною мірою відхилиться земною гравітацією, і після цього існує ймовірність, що його орбіта зміниться достатньо, щоб зіткнутися з Землею вже протягом цього сторіччя. Треба обраховувати цю ймовірність точніше, і ми намагаємось це робити. Ну, наприклад, кілька тижнів тому моя студентка робила на конференції доповідь про прогнозування сил, які діють на цей астероїд з найбільшою можливою точністю. Ці дослідження досі тривають. Але що ж робити, якщо ми знаходимо астероїд, який має зіштовхнутися з Землею?
І з розрахунків ми знаємо, коли саме, куди саме він на землі має впасти. Зараз точність розрахунків достатня, щоб прогнозувати це, ну, не завжди на сторіччя вперед, але принаймні на багато років вперед, якщо ми відкрили не маленький метеороїд, який має впасти на землю тільки за кілька годин, але відкрили астероїд, то, скоріш за все, в нас ще є достатньо часу. Що ж тоді робити? Один з варіантів – це вплинути на цей астероїд ядерним вибухом. Відправити на нього якусь балістичну ракету, щоб вона своїм вибухом поблизу астероїда змінила його траєкторію. Руйнування астероїда не завжди є гарним рішенням, бо може створити багато фрагментів, які всі впадуть на Землю, і може навіть в деяких випадках спричиниться ще більше руйнування, ніж від падіння одного тіла. Але якщо ми зробили вибух поблизу від цього астероїда, то, скажімо, висока температура від вибуху може випаровувати матеріал з поверхні астероїда, або ударна хвиля може розкидати каміння з астероїда. І після цього астероїд, втрачаючи речовину, зможе відчути силу, яка штовхатиме його в інший бік. І зміниться його орбіта, зіткнення вдасться уникнути. Інший варіант – кінетичний таран. Космічний корабель, бажано великої маси, зіштовхується з астероїдом і також передає йому частину імпульсу, змінює його орбіту. Складність в тому, що після такого зіштовхування частина речовини викидається з астероїда в інший бік, ну, в той бік, з якого прийшла ракета, прийшов космічний корабель. І цей викинутий матеріал може ще сильніше змінити імпульс астероїда. І таким чином астероїд може отримати імпульс в 3-4 рази навіть більший, ніж імпульс космічного корабля, який з ним зіштовхнувся. І треба значно покращувати теорії речовини, яка складає астероїд, теорії таких зіткнень, щоб прогнозувати зіткнення з достатньою точністю, щоб відвернути астероїд від зіткнення, а не зробити ще гірше таким втручанням. Ще одна ідея – гравітаційний буксир. Космічний корабель зависає над астероїдом і своєю реактивною тягою досягає того, щоб на астероїд не падати, незважаючи на гравітаційне тяжіння, яке з боку астероїда на космічний корабель діє. Але ж з якою силою астероїд тягне космічний корабель? З такою ж за модулем, але протилежною за напрямком сили, космічний корабель тягне астероїд і може таким чином відтягнути його з небезпечної траєкторії. Такий гравітаційний буксир, звісно, можна застосовувати тільки, коли є значний резерв часу. Можна світити на астероїд лазером або іонним пучком, спричиняючи випаровування матеріалу з поверхні астероїда, і цей матеріал штовхатиме астероїд реактивною силою. Можна на самому астероїді встановити двигуни, які штовхатимуть астероїд, але це досить складна операція, і наразі в нас немає достатніх навичок, щоб її в далекому космосі виконати. Але будь-як різними з цих методів, які є більш або менш дослідженими, вже зараз ми можемо впливати на астероїди. Щоб краще їх дослідити, зараз в Сполучених Штатах готується місія DART, яка має вилетіти наступного року, і 2022 року вона має зіштовхнутися з одним астероїдом. Ну, це подвійний астероїд, більший астероїд і менший астероїд, який обертається навколо нього як супутник. І ось з цим супутником відбудеться зіткнення, і можна буде виміряти, як змінилася швидкість руху цього супутника астероїда. І таким чином ми краще знатимемо, як зіштовхування космічних кораблів з астероїдами може змінювати їх траєкторії.
Підсумовуючи, я хочу, перш за все, подякувати вам за увагу і зазначити, що, незважаючи на різні небезпеки, які може готувати для нас космос, астрономію ми любимо і цікавимося нею не тому, що вона небезпечна, а тому, що вона прекрасна. Дякую за увагу. Це Вільний університет «Майдан Моніторинг» з циклом лекцій «Орбіталь. Наука, що об'єднує». В рамках гуманітарного проєкту «Людяність та взаємодопомога» разом з Міжнародним фондом відродження та Європейським Союзом.